У Тернополі шукають охочих стати патронатними вихователями. Ці люди зможуть допомогти дитині, котра опинилася в скрутних життєвих обставинах, взявши її до себе на 3-6 місяців. Навчання розпочнеться з 13 листопада 2021 року. Як це працює та хто може долучитися до цієї справи, розповіла тренерка з підготовки кандидатів та розвитку патронату в Україні Лариса Стрига. Патронатні вихователі – це спеціалісти, які замінюють батьків з одного боку, а з іншого боку вони є отими спеціалістами, які усвідомлюють і мають знати, як зрозуміти дитину, її поведінку, як діяти, коли дитина травмована дуже, як пояснити, що відбувається з батьками її на зараз. І тому цьому всьому треба вчитися. Навчитися діяти в законодавчому полі, зрозуміти особливості поведінкових реакцій. І це невеликий такий період, коли йде наснаження, перевірка, чи дійсно ця сім'я таки готова до влаштування таких дітей. Що це за сім'ї, хто вони? Це можуть бути подружні пари. Це можуть бути двоє дорослих членів сім'ї або двоє дорослих, які проживають разом. Це може бути мама з донькою, може бути дві сестри, може бути мама з сином. І це ті люди, які сьогодні готові тимчасово допомогти і прийняти до себе в помешкання, у свою сім'ю, отаку дитину чи дітей з однієї сім'ї. Виключно попрацювати на один випадок. Наявність помешкання, будинку, квартири в належному нормальному стані, але щоб там була кімната для можливості розмістити дітей під патронат. Ось ця вимога дійсно записана в законодавстві. Готовність надати підтвердження, що ці люди не були осуджені, не мають справ кримінальних з законом, що ці люди за станом здоров'я такі ж, як ми тут присутні, і вони можуть виділити час і можливості і доглядати за ось такою малечою або за дітьми, які сьогодні перебувають в закладах і можуть бути розміщені разом з своїми братиками-сестричками в патронаті. Це обов'язково наявність добровільного помічника. Отже, приходить на старті разом з кандидатом, з бажаючим, має бути ще одна доросла людина, яка на підстрахування, на допомогу патронатному вихователю. Держава сьогодні на підтримку оцього процесу деінституалізації готова вкладати кошти на те, щоб прогодувати, одягнути дитину, забезпечити реабілітацію. І це 5250 або 6500, відповідно до віку дитини, щомісячно на те, щоб мати ресурс на відновлення цієї дитини. Патронатний вихователь отримує гарантовану щомісячну винагороду близько 12 тисяч гривень. Також платитимуть кошти за своєрідну відпустку між періодами, коли буде проживати дитина. Патронатному вихователю накопичується соціальний стаж та врахування при призначенні пенсії. Отримати консультацію щодо патронату можна за номерами телефонів.